Більше не стрибатимуть ціни під час карантину, регулюватиме держава. Йдеться про 10 найпопулярніших продуктів, 20 засобів індивідуального захисту та ліки. Усі супермаркети та магазини зобов'яжуть завчасно повідомити, коли і на що вони збираються підвищити ціну. Про список недоторканних товарів і нові правила стримування цін. Олена Гущик. В будь-якій незрозумілій ситуації купуй гречку. На початку карантину українці масово кинулися до магазинів. Крупи, овочі та навіть туалетний папір почали зникати з українських полиць. До дефіциту не дійшло, супермаркети вчасно затарювались продуктами, втім наступні закупи були уже значно дорожчі. Таке суттєве здорожчання цін почав контролювати спочатку антимонопольний комітет, а відтепер зайнявся і уряд. Керівники магазинів, кажуть, самі стали заручниками вірусу. Усіх працівників через карантин виводити неможливо. Старі запаси продуктів вичерпуються. До того ж, з'явились проблеми із міжнародною доставкою. Усе це спільно з ажіотажем місяць назад у лідери здорожчання вивело овочі. Картопля майже на 60%. Цибуля і морква подекуди вдвічі. У деяких регіонах ціни зросли на гречку, на пшено і цукор теж, хоча і не суттєво. Буряк був дешевле, капуста була дешевле. Картошка була дешевле. Миттєвою в десятки разів подорожчала і звичайна одноразова маска, і антисептики. Раніше брала по 94 копійки, колись треба були чоловіку для пилі. Місяців зо два назад, а зараз нема, хоч і по 20. На початку квітня ціни вирівнялись, деякі навіть знизилися. Та поки карантинні цінники, ми перевірили самі, не зникають. Цибуля старого врожаю коштувала 6-8, нині майже 20 гривень. Ну от гречку особисто я до карантину купувала за 26 гривень, зараз бачите понад 43. Чи штучно підійняли ціни, почали розслідувати в антимонопольному комітеті. Деякі порушення вже зауважили. Відтепер моніторять не лише продавців, а й виробників. Є ознаки змови, є антиконкурентних озвучених дій. Ми зараз бачаємо більше всього, це стосується виробників та постачальників. Наскільки виправдане таке зростання, тепер контролюватиме і уряд. На час пандемії там встановили державне регулювання цін на 10 найважливіших продуктів. На контролі тепер стратегічні гречка, яйця, борошно, цукор, макарони, молоко, хліб, масло, курятина і навіть негазована вода. Регулюватимуть ціни і на захисні засоби, маски чи респіратори, захисні костюми, медичні рукавички і бинти під пильним наглядом ліки та антисептики. Режим декларування цін не сприймається позитивно бізнес-спільнотою. Чинності постанова набере через 10 днів після публікації. Тоді усі роздрібні магазини та супермаркети зобов'язані будуть завчасно повідомити, на що і коли збираються підвищити ціну. Для цього треба буде офіційно задекларувати її через електронну систему Держпродспоживслужби. Перше в Україні це декларування відбуватиметься в електронному вигляді. Зокрема, про підвищення ціни від 5 до 10% декларувати буде необхідно за 3 дні до підняття, від 10 до 15 за 2 тижні, більше як на 15% за місяць. Список продуктів і медикаментів у Мінохорони здоров'я, кажуть, ще можуть доопрацьовувати, але вже відомо, діятимуть такі правила регулювання до закінчення карантину. Олена Гущик, Вікторія Ковцун, Андрій Марченко, Лілія Родіна, Антон Мачула, Спецкор 2+.